Розпочнемо із півдня України. У Мелітополі внаслідок вибуху постраждало телебачення загарбників. Бавовна сталася біля бізнес-центру фейкового губернатора Євгена Балицького, де й розміщувалося пропагандистське телебачення. Подробиці про жертви та пошкодження уточнюються. Однак, за інформацією окупантів, постраждали 5 людей. Як бачимо, на Херсонщині із правого берега окупанти втікають, забирають із собою свою техніку, своїх співробітників банків, говорили, що забирають сервери, тобто евакуюються, а на Запоріжжі, у Мелітополі, зокрема, не встигли і російські пропагандисти звідти втекти, тож мають ось таке нещастя. Бавовна сталася у Мелітополі.